Доброго дня, в ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Ольга Бережна. Як завжди, щоп'ятниці ми говоримо на теми, що стосуються нашої молоді. І сьогоднішній ефір не став виключенням. До нас завітали гості, які безпосередньо знають про заходи, які влаштовуються саме для молоді і не тільки у Вітовському та Корабельному районах. Тож, це Віта Антоненко, журналіст інтернет-видання «Нік Медіа», кореспондент сектору культури Вітовської райдержадміністрації. Та Карина Канюка, учасниця дитячої студії журналістики, студія журналістики «Школа життя». Вітаю вас, дівчата, у нашій студії. Сьогодні ми у програмі поговоримо про заходи, які будуть відбуватись найближчим часом у Вітовському та Корабельному районах. А також ми поговоримо про школу журналістики, яка незабаром запрацює на базі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 25. Тож, завтра наше місто Миколаїв святкує День молоді. Розкажіть, як Вітовський район буде святкувати? 25 июня, точнее, ко дню Конституції, буде в селі Николаївське виступати обласна філармонія. А 15 июля, ну так, чуть с опозданием, тоже к дню молодежи, в летнем дворике Николаевского академического русского художественного драматического театра будет выступать Татьяна Дубчак, преподаватель Калиновской музыкальной школы. Вот на Витомском районе на этом заканчивается. Вот. В городе предстоящий день молодежи будут... У місті, у центральному районі, так? В центральному районі городські власті обіцяють подарити горожанам танцювальні батли, стилі хіп-хоп, будуть приглашати танцорів із Вінниці, із Одеси, із Миколаєва. Тобто вони будуть змагатися між собою, так? Также пройдет фестиваль граффити, то есть уличных художников, они будут рисовать в разных техниках. Также в Корабельном районе перед ДК «Металлургов» пройдет большой концерт ко Дню молодежи с подарками, выставками, мастер-классами, завершится все это большим концертом. Основная часть городских мероприятий все-таки пройдет в субботу, то есть 24 завтра. Да, на Соборной площади. В рамках открытия празднования Дня молодежи в Николаеве пройдет фестиваль велосипедистов. То есть приглашают туда людей разных возрастов прокатиться в масштабном велопробеге. Це те саме буде відбуватися? Так, так. На Соборній площі. Так. Також почнеться в те ж час, повинна початися екстремальна програма BMX-шоу. Тобто будуть на великих площадях будуть рисувати графіті по 3 метри, по 5 метрів. Це все в центрі? Так. Ага. А взяти участь може кожен бажаючий? Кожен. Не треба реєструватися, можна тільки прийти і малювати. Кожен може взяти участь. Також ізюмінкою цього дня буде виступлення нашої ніколаївської кавер-групи «Радіо Старс», яка порадує самими новими, лучшими хітами. Помимо цього буде виступати діджей із Кишинева зі спеціальною програмою. Це, я так розумію, вечірня вже програма, да, так? Так, це вже більше вечірня, після 7 вечора. Вот. Добре. А давайте поговоримо про Вітовський район. Хто організатор заходів і де це буде проводитись, о котрій годині? Організаторами виступають Сергій Кололобов і Екатерина Мерзаян. І, собственно, сфера культури Вітовської райкосадміністрації. Що буде на заході? Концерти будуть? Концерти, виставки. Також будуть присутствувати представники музикальних школ Вітовського району, Калиновська, Мішкова, Погореловські. Сіл приїжджає, так? Так. У котрій годині все розпочнеться? Скільки захід буде тривати? Добре. 24 червня це відбудеться ще одне свято – Ніч на Купала.
Таке цікава назва у Корабельному районі, Невітовському. Розкажіть про цей захід. Да, в Корабельному районі это будет проходить вечером, то есть с 5 часов до 9. Там планируются театрализированные выставки, мастер-классы, прыжки через огонь, то есть купание под фонтанами, также аквагрим и различные интересные выставки. Там присутствует дресс-код, исключительно белая одежда. Но если у людей нет возможности надеть исключительно белую одежду, то никого понять не будут. Где это будет відбуватися? Это будет просто небо? В парке Богоявленский. Организаторами будет выступать управление культуры и охраны культурного наследия Николаевской горадминистрации, дворец культуры Корабельный и Русский драмтеатр Николаевский. Ще я чула про один такий цікавий захід, проєкт «Футболоманія» називається. Так, я знаю тільки те, що в Миколаєві вперше проводиться цей захід, тож розкажіть, будь ласка. Перший раз у нас проходить «Панна футбол». Це назва «Панна футбол», так? «Панна футбол», так. Тобто, впервые это открытие турнира. Участие бесплатное, регистрация на месте. Панна – это одна из разновидностей футбола. В нее играют в формате 1-1. То есть главная изюминка – это правило проброшенного мяча между ног соперника. Можно интерпретировать его разными образами. То есть если мяч пробросится между ног соперника, то это можно считать как промах, а можно и как 2 очка. То есть вот так. Обычно панн-турниры проходят в своеобразной клетке, в котором присутствует площадка для панны. Она круглая, металлическая, профессиональная. В игре также присутствуют ворота, то есть как в обычном футболе. Это будет проходить 24 и 25 числа в час дня по Херсонскому шоссе возле Экомаркета и около концерт-холла «Юность». А звідки до нас прийшлася футболоманія? Чи хто взагалі автор ідеї, хто ініціатор? Організаторами виступають Максим Артем Грозов і Максим Карпенко. Тобто вони вирішили ввести цей красивий віртуозний вид спорту і спробувати його в нашому місті. Вот. Зрозуміло, це, напевно, буде дуже цікаво. Віта, скажи, які заходи я ще не назвала, адже у вас багато планується заходів у Вітовському корабельних районах. Розкажи ще, що буде відбуватися? Ще, от, помимо того, що буде Івана Купала в Корабельному районі, ще буде він в Парку Побєди на алеї Козацької Слави. Це состоїться 1 июля в 5 часов дня. Фестиваль, тобто, приурочений к празднику Івана Купала. Там будет море полевых цветов, где все гости смогут раствориться в самой природе, то есть попробовать себя в каких-то обрядах, так как это будет уже проходить ближе к ночи. Николаевцев ждут познавательные, игровые, оздоровительные тренинги, мастер-классы, фаерное шоу также. А стрибки через вогнище будут? Нет. Сашки, в мене купала. Нет. Не будет, не так? Будет. Это только в Корабельном районе. Угу. Вот. Также казацкие игры, песни, хоровые развлечения. То есть дресс-код, светлые наряды, вышиванки, веночки и полевые цветы. Любой може попасть на це мероприятие. Вхід безкоштовний, так, кожен може потрапити і не тільки з Вітовського або Корабельного району, але й з центрального. Так, також в воскресенье 25 числа в половину 10 в Николаївському мікрорайоні Намив на території 4-ї гімназії состоїться футбольний турнір, посвящений 9-літтю Ліги уличного футболу. Ігри будуть проходити на двох площадках. То есть юниор до 18 лет и от 18 лет, то есть более старшие. Формат турнира это 6-6, это олимпийская система. В команде участвуют 8 человек. И то есть 2 тайма по 10 минут. Так, смело. Чи будуть якісь нагородження для учасників? Конечно же будут. По окончанию футбола, то есть матча, будут награждаться победители команды. Так, мы поговорили про все заходы. Чи есть еще что-то? Нет, это все мероприятия, которые планируются на День молодежи и на День Конституции Украины.
Добре. Так, ну тепер розкажіть нам, що це за така школа журналістики? Школа. Розкажіть нашим глядачам, так, хто її створює, або, можливо, вона вже працює? Вона створена на базі школи номер 25. Тобто, де вона знаходиться? В центральному районі. В центральному районі, да, там, на ринку. В этой студии ребята смогут себя попробовать в разных сферах, то есть дизайнер, фотограф, ну, в самую первую очередь это журналист. Новая методика, знаете, в основном преподают теорию в кружках, там, в школах, но сейчас хотелось бы попробовать именно практику, то есть ходить на различные мероприятия, брать интервью, то есть больше практики, больше дела, чтобы ребята не просиживали зря время, то есть не направляли себя в негативном русле, то есть когда есть жесткие рамки образования, им просто не дают развиваться. Именно в студии журналистики они смогут себя попробовать и найти себя. То взагалі, це ти придумала цю студію, так? Хочеш створювати її? Да. Тобто, вот. Ну, это все. А як давно ти займаєшся журналістикою? Я займаюся вже півтора года. В Корабельному районі у нас є школа журналістики Марії Полупанової, кружок. Тобто я туди хожу вже півтора года. Ну, як тобі? Подобається? Конечно, нравится. Это профессиональный руководитель, который действительно умеет завлекать. И также не только теория, но и практика присутствует на ее занятиях. Мы можем побывать и в различных фестивалях, и в Киеве, то есть так вот. Таке все цікаво, так? Так? Розкажи, чи безкоштовне навчання в студії? Да, бесплатное, то есть оно от дітей з 7-11 класів, і воно безплатне. Тобто кожен 6-11 клас може прийти попробувати себе. А навчання як проводиться? Індивідуально чи дистанційно, як зараз модно? Можна проводити дистанційно, якщо ж у ребенка нет возможности приходить на занятия, это тоже не проблема. Если человеку что-то стало непонятно, то проводятся индивидуальные занятия, а так это все, то есть, вместе, командное. Так. Вот. Розуміла. Да. У нас ще є така дівчинка Карина. Карина, ти вже є учасницею цієї студії, так? Записалась вже? Ще ні. Ще не записалася? А тебе вже тебе хто запросив? Я знаю, що ти учасниця студії журналістики. Тебе хтось запрошував туди? Ну, когда моя мама узнала, что открывается, она позвонила и, ну, если получится, то записаться. А чего ты очікуєш від цієї школи? Чому саме журналістика? Чому там не гурток малювання, наприклад, не танці? Чому журналістика? Ну, просто когда ты журналист, ты можешь узнать еще что-то новое о своем городе. Например, об Украине можешь больше еще узнать. Мандрувати можно, так? Угу, що ще? Чи хочеш ти далі працювати журналістом? Чи є в тебе така мрія чи бажання? Ну, хочу. Хочеш? Ти, певно, твоя мама більше, ніж ти хочеш, так, якщо тебе записала. Добре, ну я тобі бажаю успіхів. Давайте, які ще заходи плануються у районах Корабельних, Вітовських? Чи є якісь плани такі на майбутнє? На майбутнє поки що невідомо. Тобто, це ближайші мероприятия, які будуть проводитися. Тобто, велопробіг, фестивалі, на Івана Купалова. Тобто, я розказала, що буде це проходити в двох районах. Угу. Це ближайші мероприятия, які планируються у нас в місті. Также хотелось отметить, что в этом году на День молодежи выделилось 130 тысяч гривен. Из них 55 тысяч – это из городского бюджета. То есть это такое самое большое. Угу. Добре, а ще захід з філармонією пов'язаний, обласна так. Філармонія. Що це буде? Це нагородження чи що? Учасників заходу? Це буде концерт, тобто просто для відпочинку концерт обласної філармонії. Де?
Это будет проходить в селе Николаевское. То есть это будет в Витебском районе. Это районное мероприятие. Но также будет от Витебского района, как я говорила, с Калиновской школы Татьяна Дубчак будет выступать 15 июля в драматическом театре. Вот. Це якого все числа ще раз? 15 июля Тетяна Дубчак. То есть будет выступать в Николаевском драмтеатре. Время еще неизвестно. Вот. И 25 июня ко дню Конституции в Николаевском будет областная филармония. Ти в інтернет-виданні, як медіа, скільки вже працюєш журналістом? Півроку. Півроку, так? Якось жителі сіл, як вони дізнаються, саме через Нікмедію про ці заходи, чи їх якось анонсують по-іншому? Ані через із рук в руки, так сказати. Тобто, так як інтернет не у всіх є, це хтось узнає, у кого є інтернет, і той вже передає із рук в руки. Тому в останнє час вони стали створювати більше мероприятий, тому що з'явилися такі руководителі, як Сергій Головов і Екатерина Мерзаян. Вони всячески підтримують культуру не тільки Вітовського району, але й Корабельний, Центральний район. Тобто всячески допомагають. Ти хвилюєшся, я не розумію, тому що в тебе такі шикарні статті, ти так гарно пишеш, гарно розповідаєш про заходи, а ти трошки якось хвилюєшся, не переживай. Скажи, як жителі сіл взагалі ставляться до заходів і чи їм подобається, що вони проводяться у їх? Вони позитивно до цього ставляться, тому що це для них огромний приплив позитива, тобто вони... У нас как привыкли, что в селах обычные люди, которые ничего не умеют, но они на самом деле очень талантливые, даже поталантливее тех, кто в городе. И поэтому они всячески пытаются проявлять себя, показывать себя, что они тоже могут быть на таком же уровне, как и городские. Поэтому им это только в позитивном русле идет. Зрозуміла, а ось проводится... такого різного роду заходи. А ось, наприклад, якісь вокальні конкурси, танцювальні, щось таке є чи вже проводилось? От планується «Засільські зорі». Це... Фестиваль? Фестиваль, да, фестиваль від Вітовського району. Тобто це пісенний, це вокальний, танцювальний конкурс. Ну чому ж ми про це не кажемо? Це коли буде відбуватись? Это в червне, в липне? Это, ну, это в июле будет происходить, то есть с 23-го, если я не ошибаюсь. Так. За сельские зори. Так, это проходит каждый год, но в этом году, возможно, это станет последним, потому что распадаются коллективы. Да. Немає можливості, да, до кожного року. Да, и финансовые тоже трудности бывают. Так, що ще? Якісь такі творчі фестивалі, конкурси, «Засільські зорі» і все? Чи так, ще щось можливо? Тільки «Засільські зорі» з таких. Ти цікавишся більше заходами Вітовського Корабельного району чи центром там і так далі? Всіми районами я інтересуюсь, але більше в Вітовському районі, тому що там дійсно багато цікавих подій, фестивалів, конкурсів. Там є дійсно багато талантливих людей, які не завжди можуть себе проявити. А Вітовська райгосадміністрація всячески допомагає їм в цьому. Ти журналіст інтернет-видання «Нікмедіа». Звідки ти береш інформацію? Из разных источников, то есть это Facebook, это другие интернет-издания, пресс-служба нашего края. Вот. Тобто ти взагалом береш все це з соціальних мереж? Да, соціальних сетей це в основному все береться, тому що хтось там може оставити на своїй страничці, там, наприклад, вот, як про День Конституції в селі Николаївська. Це оставила дівчина, яка там проживає, вона оставила у себе на страничці, що вот буде таке-то відбуватись. Тобто в соціальних сетях багато можна узнати.
Цікаво багато новин, але є багато новин, які не перевірені, так? І це дуже погано, коли журналісти щось таке неперевірене викладують. Я завжди стараюсь все перевіряти, тобто я беру із перевірених уже істочників. Добре. Перевірених джерел. Так. Сьогодні, а ви повернулися ще з одного заходу, так? Так. Розкажи, що сьогодні відбувалося? Вітаська райкосадміністрації проходила награждення ко дню Конституції України. Там награждались работники Вітовської райкосадміністрації і вообще работники Вітовської культури. От на мероприятии присутствовали глава облгосадміністрації Вікторія Москаленко. Багато людей було? Конечно, полный зал. То есть это все были работники Витовской культуры. Це, я так розумію, до Дня Конституції. До Дня Конституції, так. Награждались лучшие работники, уборщицы, лучшие уборщицы, также там было две. Ну всех треба нагородити, так? Да. Ведущим мероприятия был Сергей Гололобов. То есть он и награждал, он был ведущим. Творча частина, якісь концерти, співи, щось таке було? Так, там присутствувала Ірина Лозовая. Вона пела, так розбавляла атмосферу цього мероприятия. І, собственно, вона і закінчила награждення своїми піснями. А чим заохочували? Грамоти, так давали? Чи якісь подарунки? Так, да, давали грамоти, також денежні награждення, в якому розмірі не сообщалось. Секрет. Так, да, секрет. Вот, грамоти і денежні награждення, сертифікати також були. Так. А ти ось працюєш, да, в інтернет-виданні журналістом. Чи плануєш ти якось розвиватися? І ти навчалась взагалі на журналіста? Ще ні, я учусь в школі, от сорт номер 25. Тобто ти на базі своєї школи, так? Да. Домовилась чи з директором? Да, да. І ви вирішили створити. Так, да, директор підтримав цю ідею, тобто от так. А як ви будете створювати ось практику для з помощью моего руководителя, кружка школи журналістики Марії Полупановой, конечно же, ще руководство школи поможе. То есть это не одна я буду. Ну, большая часть помощи это будет от Марии Борисовны Полупановой. То есть, а по завершению вони щось отримають? Якийсь там сертифікат чи щось таке, да, що вони закінчили? Да. Ну, дуже добре. Дякуємо, дівчата. Дякуємо, що сьогодні завітали до нас на ефір. Я нагадую, що в студії була Віта Антоненко, журналіст інтернет-видання «Нікмедіа», кореспондент сектору культури Вітовської райдержадміністрації та Карина Канюка, учасниця дитячої студії журналістики, студія журналістики школи життя. Зустрінемось наступної п'ятниці. До побачення.